У Луцьку відбувся 16-й міжнародний турнір з міні-футболу серед журналістів. Вже третій рік його організовують в пам'ять про нашого земляка, голову облдержадміністрації, надзвичайного і повноважного посла України в Азербайджані та Литві Бориса Клімчука. Торік об'єднав працівників мас-медіа з Волині, Литви та Білорусі. Перед початком турніру його учасники приїхали до села Воля-Любитівська Ковельського району. До могили Бориса Клімчука поклали квіти. Турнір розпочався з вшанування його пам'яті хвилиною мовчання. Для рідних важливо, що Бориса Петровича земляки цінують, тому на міжнародні змагання приїхали цілою родиною. Донька Яна з чоловіком і двома синами прибула зі столиці. Тато мав таку особливу якість, він вмів згуртовувати людей навколо себе. Ми гуртувалися, ми завжди їхали з будь-яких міст, де б ми не знаходились, для того, щоб побути разом з ним там, в суботу чи неділю. І так само інші люди, з якими він працював чи з якими він мав радість спілкування, вони теж згуртовувалися навколо нього і тягнулись до нього, тому що він був дуже щирим в тому, що він робив. Дійсно. На Волині пам'ятають, що продовжують справи. Хотілося, щоб всі справи продовжували, які не встиг Борис Петрович закінчити. Ось дуже приємно, що перинатальний центр зараз продовжує будуватися і маємо надію, що він відкриється. Футбол – близький для рідних Бориса Клімчука. Онуки ходять на секцію з футболу, а зять – палкий прихильник збірної України. Я люблю футбол, я займаюся футболом в Оболонь-Бровар 3. Це в Києві? Так. Да. Давно ти вже займаєшся? Ну, десь півроку. Ну, які ж півроку? Рік вже. Майже рік. Футбол поєднаний на різні країни, і це те, що нас єднає, це дуже-дуже гарно. В цей час, коли нас всіх хочуть роз'єднати за національністю, за мовою, за будь-якими ознаками, треба єднатися. І футбол це робить, це дуже добре. Такі міжнародні змагання в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбуваються вже 16-й рік поспіль. На жаль, пішов з життя керівник Волинської області, дипломат, політичний діяч Борис Клімчук. І вирішили об'єднати міжнародний турнір і зробити його пам'яті Бориса Петровича Клімчука. До речі, да, це була ініціатива наших литовських колег, які дізналися з Сумом про те, що Бориса Петровича вже немає, і запропонували якби цей традиційний турнір мати Кубок Клімчука. І він справді міжнародний, справді такий, який не тільки допомагає комунікації між журналістами і суспільствами нашим, але справді міжнародній інтеграції. Участь у турнірі взяли 4 команди. 2 з Луцька – це ЗМІ та волонтер. Останню представляють волонтери благодійного фонду «Волинь-2014», що є спонсором даного турніру. Борис Петрович з позиції керівника органів влади багато робив для розвитку футболу. Ми його за це дуже поважали. Не тільки футболу, взагалі спорту на Волині. Ми його за це дуже поважали. І коли появилася нагода взяти участь в цьому турнірі іменно волонтерською командою, от ми підтримали цю ідею. Ще 2 команди представляли Литву та Білорусь. Це преса з Вільнюса та гольфстрім з Мінська. Ми перший раз 13 років назад приїхали виграти турнір, ще ніколи не виграли, але в перший раз вже були вторі на турнірі, а так більше все-таки, не саме головне, мабуть, на цьому турнірі результат. Приїжджаю просто добре провести час, просто поіграти в своє удовольствие для себе. Кожен рік буваємо практично, і в минулому році виграли, наприклад, ми. Поэтому в этом году с еще большей радостью приезжаем. Надеемся, что, может быть, получится подтвердить нашу силу, скажем так. Чемпионство. Да, чемпионство, да. Ну, все команды хорошие, поэтому не будем загадывать, как говорится. Змагання організували так, аби всі команди мали змогу зіграти між собою. У підсумку золото здобули гравці з Литви, срібло у білорусів, а призова бронза дісталась команді ЗМІ з Луцька.